Санич Борода. Так наш герой Олександр Артеменко підписаний у соціальній мережі. Це також його позивні. Коли в 2014 році починалися події у Києві, він гадки не мав, що менш ніж за рік стане вигадувати собі псевдоімена, які використовуватиме на війні. Да, всіх подій, ну, була звична життя, як і у всіх. Там, робота, там, спорт, ну, увлечення там різні такі. А с момента начала событий, то, конечно, уже пришлось занимать активную позицию патриотическую. Ну, сначала Майдан, когда был, а после него уже, когда у нас начались активные действия боевые, то идти в армию. Особисто Олександр на Майдані не був. Втім, друзям, які знаходились там, допомагав чим міг – грошима, медикаментами, їжею. Хоча, за його словами, сприймати все те, що відбувалося в Києві, а згодом і в інших містах України, було важко. Я пам'ятаю, ми застали, були во Львові, коли починався Львовський Майдан. Проходили через центр Львова, була куча студентів, пригала там, ходили з флагами Євросоюзу, ми ще дивлялись, думали, що це там, ребята, нечим займатися їм. Ну, як-то не вникли спочатку в це, а потім, після 13 ноября, кажется, или 30-го, когда уже разгон. Когда студентов? Да, когда студентов, вот это вот, разгон студентов был, то уже стало понятно, что это уже серьезное мероприятие. Олександр уважно спостерігав за тим, що відбувалося в його рідному місті. Він той, хто також протистояв проявам сепаратизму тут, у Миколаєві. Те, що ми не повторили помилок Донецьку та Луганську – заслуга місцевих патріотів, каже Олександр Артеменко. Більшість було все одно, займали вичекувальну позицію, а активна частина, от вона проявила себе. Заслуга тільки їх. А після Криму події в Луганську та Донецьку для Олександра були вже передбачуваними. Це було предсказуємо, і ми всі думали, що це не зупиниться на Востокі, що дійде і до нас. Бойові дії. Було предсказуємо. Тоді чоловік сам прийшов до військкомату і заявив про свою готовність служити. Ну а як? Оставатися в стороні не вийшло. У нас багато друзів моїх вже на той момент участвували в событиях. Часть друзів вже теж оформлялась на службу. Ну, я теж пішов, не оставатися вдома. Серпень 2014 року. В той час тривала третя хвиля мобілізації. Олександр потрапив до батальйону «Фенікс» 79-ї бригади. Частина друзів вже проходила службу там, це і спонукало йти саме в добровольчий батальйон. Півтора місяці на полігоні для людини, яка ніколи раніше не мала відношення до армії, були цікавими і насиченими. У нас було багато учень з утра до вечора, ночні учення, день в день, постійно були. Стрельбы, топография, инженерное дело, ну, минирование, медицина полевая. Ну, скучать не приходилось, было очень много занятий. Интересно было. А вже в другій половині листопада «Фенікс» вирушив на схід, де загалом провели понад півроку в секторі М, брали участь у Широкинській операції. Нас відправили в розвідувальний рейд на окраину Широкина, на окраину. Нам треба було посмотреть объект один. Мы выехали, проехали через все это село беспрепятственно. Ну, думали, будет обычный наш выезд очередной, разведывательный. И попали в засаду на окраине Широкино. Там погибли наши ребята, это были первые потери батальона в этой засаде. Их с гранатомета подбили в машине. Было 4 человека, 2 погибло, 2 осталось живых. Вот это запомнилось больше всего, даже не сам этот первый бой. Там мало кто что понял, что произошло. Это оно, вот сама потеря товарищей, конечно, это запомнилось на всю жизнь. Это все было на наших глазах. И ребят потом долгое время не могли мы забрать, еще их не отдавали, их трупы, ну, то, что от них осталось. Тобто, звісно, переживали всі потім, після цього. Саме це був і перший серйозний бій, в якому довелось брати участь.
Адреналин был, конечно, но сознание всего того, что происходило, уже было после, когда мы уже выехали обратно на базу нашу. Уже там через несколько часов ты начало доходить, что произошло. А так поначалу казалось, что так, как со стороны наблюдаешь, вроде это не с тобой происходит. Но каждый реагировал по-разному. У кого-то был ступор, кто-то после этой засады всякими путями уже отказывался на дальнейшие выезды. Війна залишила Олександрові багато вражень, але найсильніші пережиті вперше, як то артобстріл. Тоже возле Широкіна держали коридор для виходу на Звардії, і по нам почався вести огонь, артилерійський огонь, і наш БТР стояв на відкритому полі. Це при приїзді в Широкіна відкрите було. Ну, поле, да, и некуда было спрятаться, что у нас стало прямо на открытой местности. Это, конечно, вспоминается до сих пор, этот свист снарядов над головой, разрывы, которые все ближе и ближе к тебе. Ты уже не раз вспоминаешь и прокручиваешь все эти моменты. А уйти оттуда нельзя было? Нет, уйти нельзя было и некуда было. Просто лежали и слушали, как оно свистит над головой. Страшный страх был? Конечно, был. Конечно, был, потому что ты понимаешь, что от тебя сейчас вообще абсолютно ничего не зависит, там ни навыки твои, ничего, это просто как дело случая. Попадет, попадет, нет, так нет. Ну, хорошо, что нам пронесло нас, остались все живы. Пригадую Олександр еще один выезд. Їм сказали, 2-3 години и повернетесь на базу. Ці години розтягнулись на 1,5 тижні. Это обострение как раз вот этой операции всей Широкіна. С Азовом, с морской пехотой участвовали тогда. Тогда мы хорошо попали, так сказать. Рассчитывали на эту поездку быструю, туда вернемся. А в итоге попали на эти все боевые действия на 1,5 недели без выезда. У нас было мало еды, воды. Никто не рассчитывал, что так. Это все затянется, был жуткий мороз, мы первых дней 4 или 5, ну, суток мы ночевали на улице. Ну, ночевали в БТРах, мы попали в помещение, по-моему, на 5-й сутки уже смогли переночевать. А так, ночевали в БТРах, было очень холодно. Утром просыпаешься, а там весь, внутри все в вине от мороза. Мы же знали, на что мы идем. Солдати, як ніяк. Небезпечною була кожна бойова операція, і моменти, коли дійсно прощався з життям, теж були. Ми заїхали на бувшу базу батальйону «Донбас», який накануні заїхав в Широкіно, був розбитий. Ми допомагали евакуювати ранених бійців на нашу територію, і ми попали. В тот момент, когда мы их забирали, мы попали под танковый бой, который велся с нашей стороны и с той стороны. Мы были как раз вот посередине, когда вот это все летало над головой, и мы выезжали. То было, конечно, немного страшновато. Вот это тоже такой момент запомнился очень хорошо. Потому что тоже там дело было случая и малейшее там попадание, и все. Никто бы не выехал. Особисто для Олександра особливо складним на війні нічого не було, окрім холоду. Холод запам'ятався, мабуть, на всю життя. Дуже холодні зими, дуже рано починаються вони там. Ми дуже довго мерзли. Ну, це як по мені, це мені запам'яталося на всю мою життя, мабуть. В плані комфорту, каже Олександр, звикаєш до всього. В той час, коли були перебої з поставкою їжі, рятували сухпаї. Та й місцеві жителі деяких населених пунктів допомагали. Возле нас, де б ми не стояли, у нас завжди була куча дітей. Завжди була куча дітей. Інтересна техніка воєнна, люди якісь нові. Ну і плюс постійно ми їх кормили, давали теж масло, там, консерви, згущенку. Ну, завжди давали, завжди, да. Тому що там бідність, звісно, дуже велика. В этих селах.
Коли під час відпустки повернувся до Миколаєва, вразив контраст між мирним життям тут і життям на прифронтових територіях. Постійно хотілося повернутися до своїх товаришів. А повернувшись, після тижня в Миколаєві, зустрічалися так, наче рік не бачились. Коли приїжджаєш оттуда, бачиш здесь людей, які вони навіть в більшості своєму не осознають, що там відбувається. Они вообще далеки от всего этого, нет ни понимания, нету ничего, то есть всем все равно. Идет обычная жизнь, обычные какие-то проблемы, то есть оно тяжеловато переносится, конечно, воспринимается. Тянуло туда? Тянуло, конечно. Після демобілізації Олександр Артеменко повернувся до звичайного свого життя. Працює, займається громадською роботою, от тільки все це не те. А тому чекає можливості повернутися до армії. Там намного проще, ніж тут, на гражданці. Чому проще? Ну, ти знаєш, уверен в своєму окруженні, знаєш, де свої, де чужі, чіткі задачі є. Знаєш, що робити, нет, от це всі там. Ну, как бы там ни было, все это неразберихи, суеты городской этой.